а на моєму уявному годиннику час палеонтологічного баяна. Справа в тому, що ми будемо говорити про тварину, яка була відкрита у 2018 році, а по-друге, називається вона лісовіція боянуса. Стереотипам – ні. Якщо будете прогулюватись парком тріасового періоду, не називайте цього солідного велетня динозавром. Знайомтеся, це лісовіція боянуса, лісовіція бояні, і вона готова здійснити невеличкий переворот в наших поглядах на еволюцію живих істот. Адже, по-перше, вона насправді більша родичка савців, ніж динозаврів, і, по-друге, вона насправді більша, ніж мала б бути. Першими відкривачами тварини стали палеонтологи Томаш Сулей з Польської академії наук та Грзегорз Нідзвіцькі з Упсальського університету. Кістки були знайдені в Лісовіце на півдні Польщі. Перші натяки на існування громили з тріасу були в 2006 році. Розвідувальні роботи в глиняній шахті вказували на те, що окрім глини, тут є ще рештки якихось тварин. Знахідка кістки була зроблена на теренах цегляного заводу. Ще далекого 2008 року дослідники описали стегнову кістку довжиною 56 сантиметрів. Спочатку було невідомо, хто був власником цієї запчастини тіла. Дослідники висловлювали думку, що, можливо, це якийсь зауропод, гігантський травоїдний динозавр. Окремі представники цієї групи досягали в тріасі розмірів 11 метрів. Не дивно, що підозри пали на них. Але вказувалась версія про спорідненість із дицинодонтами. Не минуло й десятиліття, як вони повідомили про значно більший кістяк. Його стегнова кістка досягає довжини 80 сантиметрів. Тому лісовіцію цілком можна зараховувати до когорти гігантів. Чотиринога, дев'ятитонна істота в ландшафтах Східної Європи в епосі тріасу та ще й не динозавр звучить як якась фантастика. Рід отримав свою назву на честь місця знахідки, а видове найменування вшановує натураліста Людвіга Боянуса, який відомий через свої роботи з порівняльної анатомії та палеонтології. Лісовіція належить до децинодонтів – групи тварин, які з'явилися ще в перміському періоді. Ці харизматичні рослиноїди формували сестри гілку до родоводу савців. Знахідки таких істот були виявлені в Африці, Азії, Північній та Південній Америці. Більшість відомих децинодонтів були розмірами з собаку та мали витягнуті передпліччя, які виходили з боків, як у ящерок. Але польський децинодонт значно більший, і стояв він, як і слон, на випрямлених ногах. Далі ще будуть порівняння з слоном, тримайтеся. Слоненята. Де ж тут слоненята? Раніше вважалось, що після великого пермського вимирання, коли 90-95% усіх видів зникли з лиця планети, предки савців відійшли в тінь еволюційної історії, а динозаври запанували на планеті, тримаючи пальму першості, зокрема, у розмірах. Лісовіція виникла в часи, коли динозаври-зауроподи лише починали відрощувати свої величезні тіла. Ця тварина досягла розмірів, які її двоюрідні брати та сестри савці не змогли перевершити ще 150 мільйонів років. Ретельний аналіз решток лісовіція бояні вказує, що її висота була 2 метри 60 сантиметрів, а довжина 4,5 метри. Вага ж була трішки більшою, ніж вага сучасних слонів, але вчені навіть не впевнені, що виміряна ними особина була дорослою. Загалом пізніші оцінки вказують на варіювання ваги істоти від 4,87 тонн до 7 тонн. Мешкала ця тварина поблизу водойм та боліт, займалася своїми веганськими справами – споїдання рослин, серед яких, очевидно, були й представники голенасінних – брахіфілум та пагіофілум. Про це, зокрема, вказують захопливі дослідження копролітів – скам'янілих екскрементів цих істот. Але цей гігант, скоріш за все, страждав від нападів архозавра Смока, адже сліди від укусів його зубів були знайдені на кістках лісовіці. Хто знає, які ще гіганти ховаються від нас у рештках тріасового періоду. Але от що точно відомо, так це те, що вам треба поставити полекс або великий палець на латині, поширити це відео до найближчого палеонтологічного музею, підтримати нас фінансово, можливо, або ж просто морально, компліментарним коментарем. Скоро зустрінемось. Дякую за перегляд.